вибуху в центрі Одеси ніхто з людей не постраждав, повідомляють в управлінні міліції Одеської області. Уночі невідомий вкинув гранату у двір на вулиці Коблевській. В одній з квартир повилітали шибки, вибух пошкодив також автівку. За словами власника «Хонди», пише видання «Українські національні новини», граната була начинена болтами та гайками. Їх осколками і прошило кузов машини. Правоохоронці шукають зловмисників. На місці події виявлено та вилучено чеку від гранати УЗРГР-2, предмет циліндричної форми та металеві осколки. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 4 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 7 років.